У Виноградові налагодили процес виготовлення бронежилетів. Попит на якісні елементи захисту наразі в Україні надзвичайно високий. Тож це і спонукало почати виробництво. Основна маса фейків в інтернеті гуляє із-за того, що наші колеги, слідуючі волонтери, котрі теж виготовляють ці пластини, вони використовують просто не той матеріал, котрий має бути по факту. Для нормальної пластини, котра не прострілюється, і ми багато разів вже це випробували, нам потрібно іменно ресори КАМАЗ-МАЗ, може бути перед, може бути зад, обов'язково. Це не обговорюється. Якщо буде ресора іншого варіанту, тоді варіант прострілу однозначно можливий. Волонтер Роман Роман каже, проводили і пробні простріли пластин. На даний момент ми прострілили різними видами зброї. 7,62 пуля, 5,45, маємо багато-багато варіантів. 10-15 разів ми проводили простріли, так що цей виріб є 100% безпечний. І я рахую, не треба слухати інтернет, дивитися ці всі фейки, які, може, навіть ті сеперські сайти викидуть. Просто вони відбивають у наших волонтерів натхнення працювати по даний момент. Звісно, їм буде вигодніше, щоб наші воїни помирали без даного виробу. І хочу наголосити на тому, що пускай підключається народ, ми будемо допомагати, ми будемо підказувати, будемо показувати, як воно правильно робиться. Тому що ми вже спробували десятки варіантів і самі кращі маємо пару штучок. Також чоловік розповідає про роботу, яку проводять з пластинами, аби куля не розліталася. Якщо куля попадає всередину, відбивається, з нього є багато осколків. Перший цей слой, він би мав бути алюміній. Но так як досить затратний вид матеріалу, ми використовуємо обичну жесть 0,2 мм. Вона є дуже дешевою, в принципі, і вона буде слугувати чисто для того, щоб осколки не вилітали просто в шию, в сусіда, хто буде біля нашого воїна, наприклад. Другий слой, потім йде резина, яка зм'якшує удар пулі, вона її просто, теж ті осколочки починає туди-сюди їх підрівнювати. І третій слой, однозначно, то уплотнітель до грудної клітки, щоб зменшити удар. Тому що від АК-47 удар сили кілограм 20, якби тебе молотком просто ударили. Так що і третій слой у нас буде чисто для зм'якчення на грудну клітку. Досвід виготовлення бронежилетів виноградівці перейняли від сусідніх громад. Люди активно оголосилися у соцмережах, допомагають усі, хто чим може. Про саму процес виготовлення з нами поділилася Королівська громада, це сусідня наша громада, там вже активно працювали над цими бронежилетами. Вони розповіли, навчили і ми започаткували цей процес. Створилася відповідно вайберова група, де всі бажаючі долучилися, там зараз нараховується більше 100 чоловік і координуємо свої дії через цю групу, проводиться відповідно і збір коштів для закупки матеріалів. Багато ми подавали запитів через соцмережі, куди люди нам зносили відповідний матеріал, з чого це основа виготовляти, це ресори, маска-маска, як попередньо було сказано. От і із цього все почалося. Активно долучилася і адміністрація, тобто міська рада, депутати рівні від міського до народного депутата, бо розуміємо, що це є основна важлива деталь, яка може врятувати життя наших воїнів. Також волонтери готові поділитися своїм досвідом та знаннями з іншими. Ми закликаємо кожну громаду, яка є на території Закарпатської області, на території всієї України, звертатися. У нас є контакти, є в соцмережах. Ми кожного навчимо, покажемо, власним досвідом поділимося, бо якщо ми згуртуємося всі, ми швиденько забезпечимо. Бо саме місце Виноградів зараз працює над забезпеченням наших військових першочергово. І за то ми закликаємо, запрошуємо. Ми поділимося бажаючими, ми поділимося досвідом. І запрошуємо кожного долучитися. Тут не стоїть осторонь абсолютно ніхто. Активно долучилися до виробництва і кравці. З матеріалом також частково допомагають швейні фабрики громади. 3 дні я розробив модель. Не особисто сам скопірував з американського бронежилета. І з прошлого понеділка запустив производство. Невелике поки що, але стараємося увеличувати і справляємо недостатки. Радимося з нашими воїнами ЗСУ. Вони нам підказують, що би ще хотіли. В общем, так, в такому плані. Мені легко, тому що я 20 років у швейному ділі і я перейшов на нього з важкими машинками. Це для мене нічого нового немає. Машинки на кожу, на важку ткань. В общем, це для мене моя стихія. Ну, трохи було важко, але справились.
Волонтери активно закликають об'єднувати свої зусилля у важкий час для нашої країни та долучатися до реалізації добрих справ.